Я хочу, чтобы мы посмотрели еще одно видео. Оно как бы обывательским глазом смотрится с одной стороны. Я хочу, чтобы вашим дипломатическим глазом вы прокомментировали это видео с Фредериком Могерини, известное. Ага, я з нею зустрічався, да. Давайте посмотрим. Yeah, but we take our time. Thanks. Especially as I see that you are real country. Yeah. You don't give me American coffee. It's okay. Wait, please. More would be coming. More would be Please, coming. it's okay. Вот мое мнение, может быть, оно неправильно, что шутки шутками, но скоро здороваться станет страшно, а не только брать напитки из рук, потому что вот это показывает отношение западной дипломатии, западных политиков вообще к России. Ну, а як? Ну, звісно, всі зараз слово «новічок» вивчив весь світ. Весь. Именно так, новичок. Новічок. Вони навіть його вимовляють без особливого акценту. Вони все прекрасно розуміють. І вони прекрасно розуміють, що це тільки щось одне. Тому те, що Федеріка, ну, може, це і там елемент її особистого відношення, бачите, які напружені обличчя в російської делегації. У мене, до речі, була дуже класна зустріч з нею. Ми встигли багато серйозних питань обговорити і стосовно окупованого Криму, і стосовно окупованого Донбасу, і з європейського порядку денного. Тому, ну, це насправді багато про що говорить, більше, ніж 5 прес-конференцій, які ви почуєте з якимось офіційним наративом. Але те, що я сказав, що побоювання і певне кіпкування, це насправді так воно і є. Але люди не можуть боятися. У вільному світі люди боятися не можуть. Вони ненавидять себе за те, що вони когось можуть боятися. І тому за отруєння Скрипалів будуть подальші санкції. Власне, Сполучені Штати це вже оголосили, Велика Британія це оголосила. Думаю, що і європейські санкції, і санкції інших. Але головне, те, що Росія робить, раніше вона вважала своїм ворогом трансатлантичний світ, до якого я відношу Україну. За історією, за цінностями, за всім. А зараз подивіться, я ж кажу, що у всьому світі вже ставлення до Росії фундаментально змінюється. І це, я вважаю, на жаль, відбувається для мене занадто повільно, але безумовно відбувається. Ми це бачимо.